Перший стіл. Мельник Ігор, Дем'як Владислав. Боротьба за вихід у півфінал. Дем'як Владислав може відпочити. Пан Сергій – військовий та пауерліфтер. Чоловік каже, прийшов спробувати свої сили та поспілкуватися з побратимами. Я сьогодні прийшов попробувати себе в армреслінгу. Я не займаюся цим видом спорту. Нам це цікаво. Хлопці прийшли поборотися так само. Хтось займався колись спортом, хтось ні. Попробувати свої сили і отримати задоволення. Вже втретє відбувся відкритий турнір з армреслінгу серед військових та ветеранів. На центральній площі Хуста зібралися захисники з усіх куточків Закарпаття, аби не тільки позмагатися з побратимами, а й зробити корисну справу для своїх побратимів, які зараз захищають нас та Україну. Основна мета – це об'єднати ветеранів, об'єднати їхні сім'ї, позмагатися спортивно і, звичайно, вже неформально поспілкуватися. І почути кожного, якщо в нього є такі питання, і спробувати допомогти вирішити це йому питання. Тобто основна – це була і задача – об'єднатися. Хлопці, які перебувають на реабілітації з інших міст України, у нас на Закарпатті, так само їх затягували, ми там з лікарень забирали, хто ще там більше може ходити. І, по суті, ми робили таке свято, хоча у такий важкий час для України. Але ми об'єднали хлопців, ми проговорювали різні питання, сім'ї задавали різні питання, були юристи, були психологи, була влада, тому що багато питань є до влади. І це сьогодні у нас вже третій такий чемпіонат з армреслінгу серед ветеранів. Змагання з армреслінгу проходить у трьох вагових категоріях – до 75, до 90 кілограм і понад 90 кілограм на праву та ліву руку. Захід був насичений запеклою боротьбою та високими досягненнями. По-перше, обрали такий вид спорту через те, що товаришуємо з Богданом Лехманом, президентом Федерації армспорту. А по-друге, і він професіонал, він може забезпечити професійний рівень проведення цього заходу. А по-друге, через те, що дуже багато ветеранів є інвалідами, в кожного є або просто після поранень певні фізичні складності. Тут же, в принципі, всіх, кого здорові руки, в кого здорова спина, можуть позмагатися. Дуже важливою метою цього заходу було те, що проводимо збір для підтримку такого бойового підрозділу, як Карпатська Січ. І хотів би подякувати всім нашим учасникам, організаторам. Основна мета заходу – популяризувати активний спосіб життя серед військових, корисно та цікаво провести час у колі побратимів, а також долучитися до збору коштів для підрозділу «Карпатська Січ» та розвитку ветеранського руху у місті Хуст. Бачити, що як позитивно і багатоцільово тут є участь як військовослужбовців діючих, так і ветеранів. Цей захід обов'язково треба проводити для того, щоб об'єднувати всі зусилля, тому що залучаємо і суб'єктів господарювання для того, щоб донатили для Збройних сил України. Вважаю, що всі види спорту мають проводитися окремо серед військових, так, щоб їх максимально залучати до участі. Під час заходу вдалося зібрати понад 80 тисяч гривень. Призерів та переможців нагородили не лише грамотами і медалями, а й корисними подарунками.